Всім привіт! Треба себе привести до порядку. Проснулися, поспали. 10-та година сьогодні не рано, не пізно проснулася. Сашуля на ще спить, але нічого, треба вставати. Ми сьогодні ще залишаємося в Києві, тому що у нас сьогодні вчора були одні справи, на вечір були інші справи. А сьогодні дуже важливі справи, такі, ну, які ми зобов'язані всі виконувати, бути в Києві і це не зробити, як то кажуть. Гріх, так. Тому ми сьогодні маємо йти сімейні теж справи піти зробити одні. Залишимося на вечір, ще зустріч має бути. Одна по роботі, по моїй вже, по моїх справах особистих і це. І завтра поїдемо. Ще сьогодні погуляємо, зараз одягаємося, розчісуємося. І десь будемо йти на сніданок, бо вчора, я бачу, ми прийшли. Умитися, умитися з Ніночкою. Зараз обличчя так зрівніє, так? Так жарить. Знаєте, вчора прийшла після дня народження і не пила, і не цей, а ноги так мене, бо я на підборах не дуже навчена ходити. Ноги набрякли, попід очі, руки теж, дивіться, як понабрякали. Я з собою обов'язково беру такий лімдрень. Це вже перевірені засоби, капсулки такі на травах, які забирають набряклість. На ногах, на під очима ці кола забирають таки. На ногах, руки, коли набрякли, дуже гарно, воно допомагає нам. Ось такі ці капсулки також беруся у них пророщені зерна. Це взагалі, коли леважкість у животі, очищення нашого організму, волосся, нігті, це все треба слідкувати все за цим. Тому обов'язково я ось беру такі засоби у нашій фірмі українській, щось дуже класне. І ще хочу сказати, що ось це допомагає покращенню кровообігу лімдрей. І так, що робити далі? Ми вистроїмося. Хто це придумав? Чекай. Оце прикольно. Всім зажимаємо далі, хто як може. З днем народження! Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
Так, ми прийшли, наш іменинник розказує, де ви гуляли. Добрий вечір. На стадіоні був. Яким? Лобановську. А ну розкажи, що ви купили сьогодні? Макдональдс. Десь є мене м'янчик. Да? Вам смачно. Ми нарешті зібралися на сніданок, тато наш пішов наперед розпитати, чи є вільний номер, вільний, платили. Тому вже спускаємося теж, бо думаю, може треба переїжджати десь. Таке вчора не сказали, що ми лишаємося, але вільний був номер. Ми залишаємося ще на одну добу, а завтра вже додому. Красуня прийшла, хоче їсти. І що, Ілоночка, не прине? А що ти замовила, скажи? Майонез з фруктами. А я собі замовила ось такий сніданочок, подивіться. Яєчко пішло, скучила за домом, хочу. Це таке принесли мені з зелені. Це наша кшеки з цим замовляти. Коктейль. Лешко пішов провірити, що там ці здачі правильно їй дадуть. Наша Ілоночка любить цей напій. Що це таке? Бабл-тін. Як? Бабл-тін. Покажи, правильно. Дивіться, як воно на сонечку газу переливає. А тепер ротик покажи. Ні. У вас такий самий колір. Ось іде десь цей тромбове. Повтори рази.